Оновлене терапевтичне відділення у Жилинської міської лікарні може одночасно прийняти 45 пацієнтів. Ремонт тут тривав півроку. На 1500 квадратних метрах зробили перепланування, зняли штукатурку з усіх стін. З великих палат на 8-12 хворих зробили 17 дво- та тримісних, у багатьох з усіма зручностями. Крім того, замінили підлогу та встановили енергозберігаючі вікна. На відновлення відділення витратили 2 мільйони 200 тисяч гривень. Біжала я раніше, такого не було красивої. Вікна, стіни, все це змінило. Потолок зробили, лампи повісили, побілка зроблена, така приємний цвіт. Це капітальний ремонт, все зроблено по-новому і так далі. Тому що ми так-то думали, коли починали ремонт, що це буде дуже просто. Але коли коснулися цих стінок, коли ці великі палати, ми почали зробити їх маленьким, щоб людям було удобно, щоб не лежало 8-12 хворих, а щоб лежало 2-3, щоб був туалет, щоб була душова. І коли ми почали робити перестінки, тоді зразу з'явилася ситуація із тим, що стіни падають, штукатурка обвалюється і все. І ми мусили всі міняти.